Ну і вже запрошую до ефіру Олексія Кучеренка, це народний депутат України, екс-міністр з питань житлово-комунального господарства України. Вітаю вас, пане Олексію. Вітаю, добрий день, слава Україні. Героям слава. Отже, сьогодні головне питання в українців, очевидно, не лише в українців, бізнес, підприємства, а що ж зі світлом? От скажіть, будь ласка, чи можна сьогодні, от на даному етапі, вже прогнозувати, так, що буде в найближчі тижні, а то й роки? Тому що прогнози є різні, є, зокрема, твердження, що так доведеться з відключеннями жити, наприклад, до кінця літа, хтось каже рік-два. По чому можна сьогодні нам орієнтуватися? Безумовно, в такій ситуації, в першу чергу, треба дослухатися і вникати в офіційні заяви офіційних представників, офіційних структур. В першу чергу, це «Укренерго», це державна національна енергокомпанія, яка, власне кажучи, найбільш обізнана і відповідальна за взагалі ситуацію з енергосистемою України. Тому, безумовно, те, що каже пан Кудрицький, офіційні спікери «Укренерго», це в першу чергу, ну, інформація, так би мовити, на яку ми мусимо звертати увагу. Так само і міністерство, ну давайте будемо реально казати, міністерство – це такий політичний орган, так само, як і уряд, і тому, ну, безумовно, я слухаю завжди, що каже міністерство, але я завжди розумію, намагаюся відокремити, де там політика, де там реальна технічна ситуація. Я, чесно вам скажу, що я особисто мав розмову з паном Кудрицьким, я його поважаю як професійну людину. В принципі, я те, що він мені розповідав, ну те, що і так сьогодні розуміють практично всі професійні люди, не так, вибачте, не хочу нікого ображати, бо зараз дуже багато так званих експертів бігає там по всяких там фейсбучних сторінках і здебільшого там голосують, лякають людей, зраду там розганяють і так далі. Не звертайте на них увагу. На жаль, ситуація дійсно, вона дуже неприємна, вона не на тиждень, не на місяць, і, на жаль, не тільки до кінця літа, бо літо буде мати свої особливості, і коли Кудрицький Володимир каже, що влітку очевидні і дуже ймовірні обмеження, обмеження – це, відповідно, графіки ті чи інші. Графіки, по суті, різняться для нас з вами, для населення, ну, одним. Або просто є один від графіків – це коли відмикають просто, швидко, промисловість і максимально, ну, намагається населення забезпечити. Але влада на сьогодні, слава Богу, вибачте, може для нас це неприємно, але влада зрозуміла, що це теж шлях в нікуди. Бо відмикати промисловість – це робити сукно, на якому сидиш. Ви ж розумієте, що там і податки, і робочі місця, і економіка, і платежі за ринковими цінами, про що забувають завжди. Що населення платить за дотованою ціною, а промисловість – за ринковою, за високою ціною вона платить. Це дуже важливо. Дуже важливо, бо я переконаний, що ви сьогодні задасте питання, якою буде ціна з 1 червня. Так оце дуже залежить від того, як платить промисловість, бізнес, комерсанти, торгівельні центри. Розумієте, це дуже важливо, про це ніхто вам не говорить. Що це дуже пов'язані речі. Наша з вами ціна і те, як вони платять, яку ціну вони. Бо вони компенсують нам низьку ціну. Тому повертаючись, що я зрозумів, вірніше переконався після розмови з паном Кудрицьким. Обмеження абсолютно ймовірні, вони можуть бути постійно. Ключовим фактором сьогодні є не стільки і не тільки українська внутрішня ситуація, зараз поясню чому, а в першу чергу сьогодні ми залежимо від імпорту електроенергії. Ми імпортуємо по повній програмі, інколи не вистачає цього, і навіть аварійно беремо, а аварійно – це вище, ніж імпорт, і значно дорожче, хоча і імпорт дорожчий, ви розумієте, що він йде за європейськими цінами, ця електроенергія. І от саме від обсягів і стабільності цього імпорту, і від організації його побудови, і в першу чергу залежать сьогодні оці графіки, відключення чи не відключення. Безумовно, є негативні фактори,
найближчим часом будуть ставати на ремонт, там в них є свій графік, атомні блоки, бо поки що вони працюють стабільно, але їм всім дев'ятьом нашим блокам треба пройти свою програму ремонтів. Це обов'язкова вимога. Ми тут не жартуємо, бо це все під спостереженням МАГАТЕ. Це, ну, розумієте, тут гратися ніхто не дозволить. Безумовно, там є програма ремонтів по тепловим блокам, які виведені з ладу або зруйновані, бо частину можна відновити достатньо швидко, частину можна в середньому перспективі, в середній відновити, піде там роки. Енергетики знають це. Ніхто не буде зараз цю інформацію розкривати, бо вона є стратегічною, мабуть, ви розумієте. Бо і в першу чергу сьогодні питання відновлення блоків наших теплових, воно впирається навіть в декілька факторів. Це і гроші, які на це треба закумулювати. Але й це і питання захисту з боку систем протиповітряної оборони. Бо всі сьогодні розуміють, і найвище керівництво країни, що який сенс ремонтувати, вкладати гроші, якщо рівно там 2-3 дні, і якщо там нема незахищена, як Трипільська станція, скажімо, там, да, місяць тому, якщо не захищений об'єкт, ось вам назад відкатилося. Тобто дуже складна в цьому плані ситуація. І вона, я вам чесно, відверто скажу, як людина, краще не стане. Вона влітку додасться фактор кондиціонерів, і чи вистачить розуму, чи не вистачить у людей там менше їх вмикати, не знаю. І як на мене, запрацює інший фактор, це фактор нової ціни. Бо люди, розумієте, одна справа по гривні 40 купувати і включати кондиціонер, інша по 2,64, а третя, скажімо, по 3,96. Я не знаю, яка буде ціна, мій прогноз, ну, умовно, до 4, там, я так розумію. Але, розумієте, тут же фактор того заощадливості, він буде відігравати роль. Якби уряд і НКРКП своєчасно прийняли управлінські правильні рішення, вони би ще могли додатково систему цих обмежень і поступлення коштів розробити і впровадити, причому це би не стосувалося б бідних, які споживають мало, це би в першу чергу поклало зобов'язання на заможніх, які споживають по 1,5, по 2, по 3 тисячі кіловат-годин на місяць. Саме тому для них давно треба було б вводити спеціальний погодинний облік як обов'язковий, і тоді би вони в пікові години платили би надринкову ціну, а вона значно зростає в пікові години, розумієте? І тоді би це так само збалансувало би і споживання, і фінансовий стан енергоринку. Цього всього не було зроблено. Ну, я вважаю, тут же включається суб'єктивний фактор, це такий і непрофесіоналізм відповідний, і небажання брати на себе, ну, відповідальність урядових структур більшості і, на жаль, інколи національного регулятора. Тобто ми бачимо об'єктивних, суб'єктивних факторів. Може додасться в будь-який момент військовий фактор, ви розумієте, бо поки що тьфу-тьфу-тьфу, ну, не прилітає, але ж ми бачимо, да? Напруга зараз там Харківщина, Сумщина, ми розуміємо, в якому напрузі ми всі, і тому енергетики мають паузу таку, але воно може прилетіти в будь-який момент. Тому щось такого вкрай оптимістичного я не можу сказати, але з іншого боку хочу закликати всіх українців. Не треба так само в паніку впадати. Єдине, ви трошки, ми з вами, вибачте, ну давайте разом говорити, ми з вами не до кінця зрозуміли, що йде війна, і вона буде нести для нас усіх оцей ціну свою і вантаж, розумієте? І сьогодні, коли українці висловлюють такі на сторінках Фейсбуку, ой, як же так, мене відімкнули, скільки ж можна, ну вибачте. От тут я починаю вже роздратовано казати, ви що, не до кінця розумієте ситуацію? Ми не розуміли з вами, коли починалася ця війна, що вона, як вона відобразиться. І це ціна війни, яка в тому числі буде сьогодні на кожного українця, який лишився тут, покладатися. Які поїхали, вони свою ціну там будуть нести, як біженці, ви ж розумієте, що не так чудово бути зараз мігрантом в іншій країні. І я просто вважаю, що не своєчасна влада почала відверто розмовляти, до сих пір відверто не розмовляє з українцями, і просто треба пояснювати, що катастрофи не буде, а незручності будуть у вигляді обмежень. Далі готовий конкретно
відповідати, бо я розумію, як в кожному місці, в кожному будинку ці обмеження відображаються. Да? Я розумію, 16 поверхів будинок і нема ліфта. Одна справа, там молода родина живе, і те важко, да, з дитиною там на 15-13 поверх, там, туди-сюди зганяти. А друга взагалі, коли там, ну, пенсіонери, да, там, коли люди похилого віку, і вони потрапляють на ці години. Ну, це одна система складнощів, розумієте? Є інші складнощі, це харків'яни, які не просто, в них сьогодні обмеження значно більше по світу, бо там мережа розуміє. У них взагалі питання тепла на зиму, бо там роздовбана ТЕЦ-5, яка давала на третину міста тепла, розумієте? І її відновити за цей час, ну, точно, навряд чи можливо. Тобто в кожному регіоні, в кожному місті додається ще свої локальні проблемні питання. Так само, як в Кривому Розі свої, бо там мережеві дуже серйозне пошкодження. В Одеській області, в Одесі свої. Ну, а Київ, ну, на жаль, та, тут є свої нюанси, але, бачите, якщо вже в Києві почалися ці обмеження, верніше, так само, рівно, як і в країні, да? Останні дні і область, і Київ, і в центрі міста, і так далі, ну, це вже свідчення того, що ситуація складна. І ще раз повертаюсь, нам треба максимально використовувати імпорт, але щоб його використовувати, це вплине фінансові, економічні показники енергетики, ну, якщо коротко казати, на ціну, на середню ціну, в тому числі і для населення. Це все дуже пов'язані речі. До речі, також важливу тему підняли, що от тарифи можуть збільшитись, але що цікаво і що радує, є опитування соцгрупи «Рейтинг», де кажуть, що 45% українців з розумінням ставляться до можливого підвищення тарифів. І тут важливо розуміти, от як, наскільки це взаємопов'язано, що може зробити і чи може зробити кожен українець щось вже сьогодні також від себе, щоб, можливо, відтягнути цей момент, так, підвищення. Чи це лише сьогодні от може робити бізнес? А ну, вибачте, то вже, ну, його і так відтягували стільки, скільки можливо. І насправді, якби розумно з 19-го року починали в ринкові ці умови входити, зараз би менше було, ну, менше проблем. Єдине, я вам точно не гарантую, що збільшення ціни, воно гарантує не відключення і не відсутність графіку. Ні. Збільшення ціни – це просто гарантує, що не буде катастрофи. Отак би я вам сказав. Це графіки, воно, ну, не врегулюється. Питання там, бо там питання фізично не вистачає потужності. Розумієте? Якщо потужність – це фабрика, яка виробляє товар, електроенергію. Якщо товара не вистачає на всіх, то відповідно буде якийсь дефіцит. Як його регулювати? Ну, тут різні, розумієте, рецепти. Я погоджуюсь з людьми, коли вони, особливо мало, ну, незаможні, да? Коли вони обурюються, коли звертаються з проханням заощадження. Вони кажуть, як же мені ще заощаджувати? Я же так мало споживаю. Друзі мої, українці, да це в першу чергу, коли президент, прем'єр, ми, міністри, звертаємося з проханням заощаджувати, це не до бідних, там дійсно нема чого заощаджувати, вони і так там по мінімуму споживають. Це питання до заможніх, які у нас, я цю арифметику наводжу, запам'ятайте собі, запишіть і запам'ятайте на найближче майбутнє. 25% українців заможніх, ну, я їх відносно заможними називаю, які от з першої чверті по доходах споживають 75% електроенергії. Тобто чверть населення заможного споживає чверті дотованого нашого суспільного продукту. Це аномальна ситуація, і тому, коли звертається з проханням зменшити споживання, це в першу чергу до тих заможних. Ви, бідні, ну, мало забезпечені, на себе не робіть проєкції. Це туди адресується. Єдине, що про це чомусь не каже президент і урядовці. Ну, чомусь. Є в мене там гіпотеза, чому. Але, повертаючись, от саме дисбаланс на енергоринку от сьогодні полягає в тому, і я вважаю, що саме обмеження максимальне по споживанню, ціна,
мають стосуватися в першу чергу цих 25% умовних населення. Розумієте? Як це зробити? Я знаю особисто, бо я математик за освітою. А вони, на жаль, технарі. І вони більше сьогодні концентруються не за побудовою фінансово-економічної моделі, розумієте? А вони більше в технічному плані. Вимкнули, відімкнули, вимкнули, відімкнули, є напругані. І тут є суб'єктивні проблеми фаховості урядових рішень. Тут окрема розмова, більш фахова, яка в мене особисто, в мене багато рішень викликають або здивування, або роздратування. Тим більше, коли вони запізнюються на рік-два.